Ще план, графік підприємством не був підготовлений, став на 12-ту годину. План, графік, реконструкція очисних споруд? Очисних споруд Понінківської картонно-паперової фабрики, тому що протокол спільного засідання підготовлений до підпису головами регіональних комісій, крім плану графіку. Як тільки він буде готовий, ну, ми будемо тримати зв'язок постійно з Хмельницькою обласною адміністрацією, тому що Житомирська область в першу чергу заінтересована на вирішенні цього питання. Питання щодо реконструкції очисних споруд картонно-паперової фабрики, то основне питання – це заміна на новітнє обладнання всіх, на всіх етапах очистки зворотних вод на підприємстві. План, графік буде протягом тижня. Буде підписаний протокол, до протоколу буде наданий план, графік, і буде там чітко видно, я думаю, що буквально протягом тижня ми зможемо проінформувати про чіткий план виконання робіт саме на очисних Понінківської фабрики. Нагадаємо, що 19 червня відбулося перекриття траси Київ-Чоп неподалік Новограда-Волинського. Протестувальники вимагали припинити забруднення річок Хомори та Случ. Це відео зняте 19 червня. На ньому труба зі скидами Понінківської картонної фабрики. 16 червня поточного року на телефон гарячої лінії від громадянки Муравської та громадської організації «Євросила» надійшло звернення щодо чергового забруднення річки Хомора зі сторони Хмельницької області. Хочеться відзначити, що візуально вода на поверхні під час відбору проб пінилася. Біля річки стояв такий специфічний сморід, подібний до запаху хімічних препаратів. Вода була така сіро-мутна на колір. Результати лабораторних досліджень даних проб показали такі показники, як хімічне споживання кисню, перевищує норматив органічно допустимої концентрації в 9 разів. І вже в гирло дотікає річка майже в 6 разів перевищення. Такі показники, як біохімічне споживання кисню на прикордонному створі, збільшений в 18 разів. Різко впала межа розчиненого кисню у воді. Ці показники, вони свідчать про те, що є хімічне забруднення річки. Я би прирівняла дану ситуацію до екологічної катастрофи. Коли буде опублікований план-графік реконструкції очисних споруд Понінківської картонної фабрики, про це поінформуємо у наступних наших репортажах. Вікторія Лук'яненко, Олександр Данилюк, ЮА «Житомир».